Вітаю усіх, хто зараз дивиться цей випуск. Як відомо, незабаром святкуватимуть День молоді. А як його відзначатимуть бродівчани, давайте запитаємо. Добрий день, скажіть, будь ласка, ви День молоді будете святкувати? Буде. А де саме? Особисто я буду в Коблево святкувати, бо мене не буде. А ви де будете? Ви не святкуєте. А ваші друзі, можливо? Друзі не бродівські всі. А початку покажемо? Ну, звичайно, то ж опитування для того і проводиться. То ви кажете, що будете проводити, а з ким? Думаю, з жінкою, з троїми дітьми. А як би ви хотіли відсвяткувати? Що би ви хотіли побачити на святкуванні Дня молоді? Якийсь концерт, потім, може, дискотеку. Ну, що культурно було, не так, як завжди в Бродах. А як завжди в Бродах на День молоді? Брудно? Брудно, п'яно і так далі. Хочете більше чистоти, правда? Так, звичайно, що так. І щоб бажано було на крепості. Коля, починай ставити. Прошу, ще раз. І бажано, щоб на крепості це не відбувалося. Будемо святкувати на валах з друзями, напевно, що. І хотіли би, щоб була там дискотека, якийсь фільм, ну, щоб повеселилися. І, напевно, щоб було там всякі конкурси, всякі батути, щоб дітям було весело. І щоб розмальовували лиця. Це тобто боді-арт, щоб? Так. Хотілося б побачити якийсь фестиваль. Буде, сподіваюся, що організують щось інтересне на молодь. А де саме ви би хотіли святкувати? Зручно для вас, щоб було? Зручно? Навіть не знаю. На площі було б добре, але там того року було в крепості. Крепості. Так. Там теж було б добре? Так. Ну, а так, то хотілося б побачити якийсь щось інтересне, от як там того року був діджей, то теж дуже інтересно. Концерт обов'язково, завжди був колись концерт. Постійно. Ну, постійні мероприємства були, волейбол, футбол. Таке, щоб нормально було провести час. Бо ми вже такі, що ми вже маємо внуки. І щоб внуки побігали, походили. Для дітей щось було. Так, і для дітей обов'язково. Ну, хотіли б все, щоб була якась культурна програма, щоб був якийсь концерт. Оскільки то День молоді, то хотіли б все якусь сучасну групу побачити, чи гурт. Ну, зокрема, могла б бути якась дискотека. Але, ну, кажу, найбільше в зв'язку з тим, що День молоді, хотіли б все, щоб для молоді була якась сучасна українська група. Мені дуже сподобалось, коли робили виступи на День молоді, на День міста, робили тут, на площі. Була, ну, велика сцена, багато людей, багато всяких конкурсів. Ну, не то, що конкурсів, нам, як молоді, більше хочеться драйву, більше хочеться потанцювати. Тому я думаю, що сцена і класна музика воно своє рішить. Якщо до місця брати, то не знаю, на крепості було так само, святкували і День міста, і День молоді. Дуже класно було в крепості, класна атмосфера і, ну, було класно. А якщо брати по рейтингу, я, ну, як на мене, на мою думку, то краще все-таки на площі. Все-таки на площі, ближче до центру. Ближче до центру, більше народу, більше сюди вихід, більше доступу, ну, взагалі до міста, до парку, до людей. Я думаю, тут, ну, набагато краща буде атмосфера, чим там, наприклад, на червоних казармах або. Ну, бродівське відділення поліції, як завжди, наголошує і просить наших громадян ввічливого ставлення один до другого. Це є перш за все. По-друге, завживання алкогольних напоїв не тільки про шкідливість їхнього вживання, а також за те, що, як правило, перебування в стані алкогольного сп'яніння призводить до непорозумінь, скажімо так, в лапках між громадянами, до сутичок і, як правило, пізніше до травм. Травмування, як правило, зі свого боку, коли, скажімо так, з необережності падає, так і до бійок. Тому, звичайно, надмірно не вживати алкогольні напої, ніхто не забороняє кожен в міру випити кілька грамів. А ви особисто будете святкувати, чи ви все-таки на роботі залишитеся? Ну, напевно, що треба порахувати по змінах, якщо чесно. У нас все ж таки вахтовий метод несення служби, тобто 12 годин. Ну, скоріше всього, що у нас буде посилений варіант несення служби, тому, бо це такі масові заходи. Я думаю, що, скоріше всього, ми будемо задіяні, будемо нести службу, тому, на жаль, святкувати не вийде цього року.
Дякую вам. Тоді бажаю вам менше сутичок. Дякую. І щоб все було у вас гаразд.